Видатний кінорежисер, сценарист і продюсер, людина зі світовим ім'ям Альфред Хічкок, народився 13 серпня 1899 року в передмісті Лондона. Хічкок був третьою дитиною в сім'ї ревних католиків. В 11-річному віці батьки відправили сина навчатися в коледж Святого Ігнатія, що у Лондоні. Закінчивши в 1913 році коледж з похвальною грамотою, Хічкок надходить в 1914-му в інженерно-штурманську школу. Тут він отримує знання з таких предметів, як акустика, механіка та навігація. У 1915 році він вступив у телеграфну компанію на посаду електрика. Паралельно з цим він відвідує лекції живопису, економіки та політики в Лондонському університеті. Походи в кіно та читання журналів про кінематограф пробуджують у Хічкока величезний інтерес до нового виду мистецтва. І в 1920 році він влаштовується на посаду дизайнера титрів у філію однієї голівудської компанії. Трохи пізніше він стає начальником відділу титрів. У 1921 році в компанії на посаді монтажера починає працювати Альма Ревель. Після дворічного знайомства Хічкок зробив їй пропозицію. У 1922 році він вперше виступає в ролі співрежисера фільму «Завжди кажи своїй дружині». А в 1923-му він є вже режисером фільму «Номер 13», який, на жаль, залишився незакінченим з причини закриття студії. Альфред починає працювати у відомого продюсера Майкла Белкона. В якості сценариста пробує себе в ролі художника-постановника та асистента режисера. У 1925 році відбувся його режисерський дебют. Він зняв «Сад на солод». За високим технічним рівнем картина нагадувала американські фільми, ніж європейські, до чого, мабуть, і прагнув Альфред. У 1926 році відбулася зйомка фільму «Мешканець», а в 1929 році в Англії вперше виходить звуковий фільм Хічкока «Шантаж». До цього часу він є одним з визнаних майстрів англійського кінематографа. У 1934 році в жанрі трилера була знята картина «Людина, який занадто багато знав». Від цього жанру Хічкок майже ніколи більше не відходив. У 1939 році Хічкок разом з сім'єю переїздить до Америки. Тут його першим фільмом буде «Ребекка». Американське громадянство він прийме у квітні 1955 року. А у 1948 році вийшла у світ перша кольорова картина «Мотузка». З 1955 по 1965 рік в Америці з неймовірним успіхом транслюється серіал «Альфред Хічкок представляє», сценарій для якого написав відомий письменник Рей Бредбері. Існує думка, що Хічкок є основоположником фільмів жахів, але лише один фільм у його багатій творчості міг відповідати таким визначенням. Це фільм «Психо», що вийшов на екрани в 1960 році. Фільм, який зробив Хічкока мільйонером, був знятий на мізерний бюджет з використанням найпростішої телевізійної техніки. Тому що великі студії побоялися братися за зйомки неймовірно жорсткого матеріалу. Сьогодні, згідно з версією Інституту кіномистецтва Америки, фільм визнаний першим із 100 найкращих фільмів Америки, які вийшли у 20-му столітті. А картина «Сімейна змова» вийшла на екрани в 1976 році. Це був останній, 53-й фільм блискучого майстра. 29 квітня 1980 року видатного режисера, продюсера і сценариста 20-го століття не стало.